вечора в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У Завадському районі провели рейд проти стихійної торгівлі. Виставку, присвячену тижню французького вина, відкрили у Миколаївському російському драматичному театрі. Сьогодні в Заводському районі Миколаєва співробітники адміністрації провели рейд проти стихійної торгівлі. Як це відбувалося, бачили кореспонденти Суспільного Валентина Гурова та Юлія Філімон. Все, що знаходиться поза межами малих архітектурних форм – стихійна торгівля. На продавців товару в таких місцях співробітники адміністрації Заводського району складають протоколи. Рейд організували біля будинку номер 38 по вулиці Крилова. Ви знаєте, що м'ясо, сало, м'ясо не запрещено ковбасою торгувати на вулиці? Віктор Ісаченко торгує на цьому місці 32 роки. Товар привозить щодня з Кривої Балки. Чоловік говорить, знає, що продавати тут не можна, але це можливість заробити гроші. Нема ніякого дозволу. Народ не обіжався, жалоб не було. Звісно, протокол составили, вже не раз, неоднократно затворяли протокол. Коли виплачуємо, є можливість виплачувати. Ні, ще не пенсіонер. Ще залишилось 2 місяці до пенсії. Ну, знаєте, ми 30 років купуємо цього чоловіка. І ми купуємо дешевше, ніж нам сільпо вишити, чи, не знаю, Таврії, Рівмарки. Ну, а що людям робити, якщо вони все життя працюють там? Вони вже на пенсії, вони якусь копійку собі до пенсії заробляють. Продавчиня овочів співробітникам адміністрації не представляється, телефонує своєму роботодавцю. Мені 90 років, я ось вийшла, купила, а як же я буду на базар ходити, здихати доця, що вони роблять? На продавчиню ковбас та сиру з прилавку необладнаного для таких товарів представники адміністрації також складають протокол. Олена Альохіна мешкає у будинку поруч із цим ринком. Жінка говорить, неодноразово звертались до адміністрації району, аби вжили заходів. Ми писали, аби прибрали оці всі торгівлі без холодильників, адже це не ковбаса і не сир. Вони труять людей, це не ковбаса, антисанітарія на зупинці. У рейди місцями стихійної торгівлі співробітники адміністрації виходять двічі на тиждень, говорить заступниця голови адміністрації Заводського району Світлана Чепішко. За результатами рейду ми складаємо протоколи про адміністративні правопорушення, тому що стихійна торгівля – це є адміністративне правопорушення, порушення правил благоустрою. Протокол повинен містить прізвище, адресу проживання і адресу реєстрації, паспортні дані, місце та дату народження і ще ідентифікаційний код. Протоколи відправляються за місцем проживання правопорушника. Далі члени комісії в адміністрації району вирішують, який штраф буде накладено на продавця. На фізичних осіб в такому випадку накладається штраф від 340 гривень, на фізичних осіб-підприємців та посадових осіб – від 850 гривень. Втім, під час рейду важко отримати дані від людей, говорить заступниця голови адміністрації Заводського району Світлана Чепішко. Ми в свою адресу чуємо і прокльони, і в нас зачастую кидають овочами, і рибою. Це все відбувається. І ми розуміємо цих людей, тому що в країні соціальна напруга і в городі. Вони не мільйонери, вони заробляють собі ці копійки. Поруч із місцем стихійної торгівлі по вулиці Крилова є порожній ринок. Продавці намагаються виносити продукцію ближче до покупця. Малі архітектурні форми знаходяться на вулиці Крилова на законних підставах, говорить голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук. Тут є комплекс питань, які повинні вирішувати владі. По-перше, не можна узаконювати ті місця, які знаходяться за межами ринку, при діючому ринку, і створювати такі малі архітектурні форми, які там зараз існують. І, по-друге, потрібно, маючи ринок, потрібно розвивати саме його. На сьогодні у торгуючих на вулиці Крилова є законні підстави торгувати саме там. Тому ситуація патова.
Протягом 2 годин рейду місцями стихійної торгівлі співробітники адміністрації склали 5 адміністративних протоколів на продавців. З початку 2019 року добровільно сплачено 60 гривень штрафу за адміністративні правопорушення, розглянуті членами комісії адміністрації Заводського району. Більша частина цих грошей – штрафи за стихійну торгівлю. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські поліцейські встановили батьків 2-річної дитини, яку знайшли без супроводу дорослих, 13 листопада на вулиці Робочій. Мати дитини, 38-річна жителька Заводського району, днем раніше забрала дівчинку з дитячого будинку. Цього ж дня дитину взяв до себе батько. Як сталося, що дівчинка залишилася одна на вулиці, з'ясовують правоохоронці. Мій муж, отець дитини, взяв дочь свою, поїхав до дідуся, Матвіївку, щоб дід побачив внучку свою. Сказав, залишиться там ночувати. Он без телефона. Сегодня мне позвонила моя знакомая, сказала, что увидела на Фейсбуке фотографию Катюши. Я сразу приехала в полицию. Я зашла на Фейсбук, она мне сказала, что ссылку начали репостить на Фейсбук. Говорит, похоже на Катюшу, девочка. Я посмотрела Катюшу, еще и в той одежде, в которой вчера она ушла. В 7:30 утра они уехали в Матвеевку. А сейчас где он находится, вы знаете? Я не знаю, в том-то и дело, я не знаю, его нет. И он даже не сообщил, что ребенка нет с ним, понимаете? Я узнала это все с соцсайтов. Після поміщення до медичного закладу вказаної малолітньої дитини було встановлено, що відносно неї не було скоєно жодного кримінального правопорушення. Відомості про даний факт слідчим відділом Заводського відділу поліції внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, а саме залишення небезпеці. Санкція передбачає позбавлення волі на срок до 2 років або обмеження волі на той же самий срок. Хочу зазначити, що мати даної малолітньої дитини – особа асоціальна, особа, яка неодноразово притяглася до адміністративної кримінальної відповідальності, вже була позбавлена батьківських прав, але в листопаді місяці одним із суддів Миколаївської області було внесено рішення про повернення матері даної дитини. На даний момент органам слідства буде надана детальна кваліфікація вказаної родині і буде вирішено питання про направлення подання до органу опіки і піклування про повторне позбавлення вказаної матері батьківських прав. Нагадаємо, 13 листопада близько 12:00 у Заводському районі Миколаєва прихожі знайшли малолітню дівчинку, яка перебувала на вулиці без супроводу дорослих. Та повідомили про це у поліцію. У Миколаївському художньому російському драматичному театрі відкрилась персональна виставка миколаївської художниці Ольги Артим, присвячена тижню французького вина. Віра Марущак з творчістю Ольги Артим знайома давно. Каже, в картинах показане справжнє життя. Можна говорити про Ольгу Артим як про людину, яка дуже кохається, власне, не тільки на картинах, вона кохається на житті, тому що в її картинах саме життя. Ольга Артим розповідає, натхнення для написання картин черпає на сімейній дачі, де багато різних рослин, які потім зображує на полотнах. Через неділю праздник Божоле, я думаю. За тиждень свято Божоле, я думаю, всі його святкуватимуть, в тому числі і в театрі. Ми вирішили зробити ось таку тему по винограду. У мене виявилося дуже багато робіт на цю тему. Тут зібрана така ретроспектива. Дуже приємно було діставати з полиць роботи, витирати з деяких пил, тому що не завжди художник має можливість виставити в таких обсягах, як ось велика виставка. І плюс ще ось ця виходить досить велика. Деякі роботи вже скучили за глядачами. Я думаю, всі отримають задоволення від цієї виставки. У нас є така поліфункційність проведення персональних виставок. Ольга Артим – це дійсно майстер, яким пишається Миколаївщина. І саме ця виставка присвячена напередодні Божолє, свято молодого вина. На виставці представлено 18 робіт. Триватиме вона до 14 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.